Вітаю на телеканалі «Миколаїв». 17-та на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. І до подій. Відсьогодні рух автотранспорту вулицею Московська частково буде перекритий на 3 тижні. Там проводяться аварійно-ремонтні роботи. Проміжок автодороги від вулиці Севастопольської до проспекту Центрального по Московській тимчасово закритий. Ремонт теплотраси. Вулицею Московською рухаються 5 маршрутів громадського транспорту. На час проведення аварійно-ремонтних робіт, які триватимуть 3 тижні, маршрути будуть змінені. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко сказав, при роботі намагатимуться залишати рух хоча б на одній полосі. Проте все залежить від стану труби та від того, скільки ґрунту необхідно дістати. В даний час виконуються земельні роботи на ділянці теплової мережі на розі вулиця Московська та вулиця Севастопольська. На подавальному трубопроводі є дефект, який необхідно ліквідувати для виконання в подальшому гідравлічних випробувань теплової мережі по вулиці Московська. Ремонтні роботи будуть закінчені орієнтовно на початку червня. Проблема була взимку цього року. Стався невеликий прорив трубопроводу для того, щоб ліквідувати найшвидше цю проблему. Був встановлений хомут. І на даний час ми ліквідуємо той хомут і виконуємо заміну частки цього трубопроводу. Проїзд вулицею Московською Миколаївська ТЕЦ обіцяє відкрити на початку червня. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У «Миколаївелектротрансі» відбулось зібрання трудового колективу. На засіданні назвали ім'я нового директора комунального підприємства. Після зустрічі з депутатською комісією, після робочої групи, яка запропонувала мені кандидатури 3 номінантів, 2 кандидати відмовились від цієї пропозиції. У нас я підтримую пропозицію назначити на посаду директора підприємства «Миколаїв Електротранс» Євтушенка Володимира Вікторовича. Желаю вам творческих и экономических успехов на предприятии. Прошу вас, как коллектив, его любить и жаловать. Новообраний директор «Миколаїв Електротрансу» Володимир Євтушенко, депутат Миколаївської міської ради та голова транспортної комісії. На посаду його призначили з терміном на півроку. Ну, я не знаю. Подивлюсь. Потрібна буде і далі моя робота, моя участь у цій роботі чи ні. Мер подивиться, колектив подивиться. А головне, яке рішення я оберу? Сьогодні потрібно розбиратися у цій проблемі. Це повинен хтось робити, нею повинен хтось займатись. Хто це буде, я, Євтушенко, чи це буде Ісаков, це не важливо. Важливо ті завдання вирішувати, які поставлені перед підприємством. А вони, ви самі чули, сьогодні знаходяться у дуже важкому становищі. На зібранні миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив своє перше доручення новообраному директору. Перше завдання, яке буде моїм, як керівника міста, поставлене керівнику підприємства – вирішити питання з їдальнею, оскільки люди мають відчувати себе людьми, а не худобою, яку женуть на забій. Колектив зустрів нового директора підприємства. За словами Євгенії Жури, голови профспілки працівників «Миколаївелектротрансу», головне, аби змінились звички, встановлені попереднім виконуючим обов'язки директора Віталієм Матвієвим. «Ми розпочали трудову суперечку проти Матвієва. Ми до цього працювали спокійно. Йшли люди з повагою, нас всіх поважали. Ми з задоволенням йшли на роботу. А сьогодні ми йдемо і не знаємо. Піднімаю слухавку, а там прослуховування. Я піднімаю свій мобільний телефон, а там прослуховування. Відчиняєш двері, а в тебе Левченко під кабінетом стоїть і слухає. Хіба так можна?» «Під кабінетом стоїть, слухає. Це разве можна?» Новий директор Володимир Євтушенко пообіцяв змінити ситуацію і розпочати з самого Віталія Матвієва та перевірки працівників, які були найняті під час його керування. «Я його звільню. Я зроблю все, аби він звільнився, щоб він не хвилював колектив, щоб не було ось цих от суперечок і не було невдоволень. І цю команду, що прийшла разом із ним, я попрошу піти». Колишній виконуючий обов'язки директора «Миколаївелектротранса» Віталій Матвієв ситуацію не прокоментував. На засіданні його не було. Офіційно він знаходиться на лікарняному. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
На Донеччині в Світлодарську миколаївські ветерани антитерористичної операції разом з місцевими активістами та школярами на повітряних кулях запустили в напрямку Донецьку та Горлівки прапори України та скриньки з патріотичними листівками. Акція відбулась на честь Дня Перемоги. Таким чином, патріотично налаштовані українці вирішили нагадати жителям тимчасово окупованих територій про те, що за них не забули. А також, що державні кордони країни порушені і за їх відновлення ведеться збройне протистояння, говорить ініціатор акції Сергій Веремеєнко з псевдофартовий. За розрахунками організаторів, жовто-блакитний та червоно-чорний стяги мали дістатись місця призначення приблизно за півгодини. Їх розміри 18x9 – це 162 метри. Квадратних кожен. Слід за державними символами відправили колонки, з яких лунав гімн України, та механізовані скриньки з листівками. Технічний це гель. Технічно це гелій. Великі кулі здорові, вони також були патріотичного кольору, синьо-жовті. Наповнюються гелієм, прив'язуємо до вудки, до прапору, кулі відповідно кріпимо до прапору і летить до себе додому. А колонки з листівками, там же Борода вигадав механізм. Через будильник замикання, відривається нитка, відчиняється скринька і все приземлюється. Але долетіло. Знаємо, що долетіло. Там навіть була спецоперація зі збору цих листівок, щоб вони не потрапили в руки людям. Вони намагались їх швидко зібрати, але швидко в них не вийшло. 165 військовослужбовців Національної гвардії України повернулись із зони операції об'єднаних сил. Бойове завдання виконували на території Донецької області. Вояків разом із їхніми близькими та колегами зустрічала і наша знімальна група. На території частини Національної гвардії зібрались батьки та родичі військових. З хвилини на хвилину сюди заїде колона техніки, і вони зустрінуться. Володимир – військовослужбовець на пенсії. Каже, рішення сина піти служити на контракт підтримував. Перший раз виїжджав на півтора місяця. Перший раз він поїхав на півтора місяця, а другий – на три місяця. Чекаємо з нетерпінням, хвилюємося. Він пішов з цієї частини за направленням до Харківської національної. Звідти повернувся назад. І потім у зону АТО. А от Вірджинія Миколаївна говорить, на таке рішення свого сина не очікувала. Чувствовала себе, звісно, дуже тяжко. Почувала себе, звичайно, дуже тяжко. Мені було дуже тяжко, дуже важко, умовляла. Але все одно він, треба. Я не можу більше говорити, вибачте. Хвилини очікування. З зони проведення операції об'єднаних сил військовослужбовці повертаються, виконавши задачу, поставлену вищим керівництвом. Військової дисципліни, порушення військової дисципліни не трапилося. Після цього військовослужбовцям будуть надані вихідні дні, близько 15 діб. Далі вони повертаються та виконують поставлені службові бойові завдання. Чутно сирени. Колона заїжджає на територію частини. Нацгвардійці виходять з автобусів, шикуються. Одразу переходять на плац. Поздравляю з прибуттям на рідну землю. Молодці, втрат не було, майже всі виконували завдання. Добре, дякую вам за службу. Зараз з нагоди прибуття та відзначення кращих заступнику зачитати наказ. Наш полковник, командир першої роти, майор Мушанський, за вашим наказом прибув. Серед нагороджених був і Денис Гіпік. Це була його четверта ротація. Спадковий військовий. Батько служить в цій же частині. Моєю мрією всього мого життя було стати офіцером. Я її присвятив ще з самого малку. Ще з 9 класу я пішов зі школи і поступив до військового ліцею у місті Києві. Після чого, як правило, всі з військових ліцеїв вибирають своє майбутнє життя у різних родах військових формувань. Я вирішив відійти до служби до внутрішніх військ.
Попереду 2 тижні відпочинку, але командування попросило військових не вимикати телефони. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я прощаюсь з вами до зустрічі о 19:00. Залишайтесь з нами.